Спів году він тут прожив, в мене воду він брав. Не бачила я його, щоб він п'яний був, щоб він десь вкрав або що-небудь. Такого я не замічала, робив на пилорамі. Ну, добрий чоловік і все. З такими словами Анжела Олександрівна тепер згадує свого сусіда, мешканця села Дубина Новосанжарського району. Жінка говорить, бійки були і раніше. Він бив його ще у дворі тут у них, у сентябрі місяці. І побив така, що морда була як відро. І ребра він був, зав'язувався. Кажу, що ж він, чого він тебе б'є? Каже, ми сиділи там з ним, та щось він, чи я знаю, що він там йому дужен. Чергове вживання алкоголю з товаришем стало останнім, що 55-річний чоловік робив у своєму житті. Між двома чоловіками, які розпивали спиртні напої, виникла сварка. В ході чого 30-річний чоловік розпочав нанесення ударів як по голові, так і по тулубу 50-річному чоловіку. Після вчинення вбивства останній втік. Правоохоронці затримали раніше судимого чоловіка, і зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання Новосанжарського відділення поліції. Йому повідомлено про підозру у скоєнні умисного вбивства та за вчинене загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.